Також на цьому ж Курахівському напрямку росіяни застосовують і роботизовані платформи. Одну таку помітили наші бійці 46-ї окремої механізованої бригади. А це було якраз після чергового штурму росіян. І робот окупанти використовували як засіб для перевезення боєкомплекту на передові позиції. Довго не думаючи, наші бійці його спалили. Взагалі, за останніх 8 місяців наземні платформи дедалі частіше використовуються на фронті і виконують, насправді, цілий ряд завдань. Наприклад, на цьому відео наша наземна платформа нахабно підповзає до ворожих позицій і просто підривається в їхніх окопах. Знову ж таки, бойова частина наземного робота, вона значно потужніша, ніж у повітряних дронів, може мати десятки кілограмів тротилу. Окрім цього, такі платформи евакуйовують і наших військових. Там місяць тому такий безпілотник, який назвали наші військові «Вепр», евакуював з поля бою українського бійця з батальйону «Вовки да Вінчі».